Шановні друзі, у нас 20-та доба війни. Воєнно-політичне керівництво України, керівництво Сил оборони, президент, уряд контролюють ситуацію. Як ми і казали, ворог основні зусилля змістив на зону ООС, Маріуполь і місто Миколаїв. Київ, Суми, Чернігів, Харків. Вони стали в оборону і ведуть місцеві дії тактичного значення, які не впливають на зростання рівня загроз. Як ви бачите, у нас є приємна новина, як ви бачите, вже десь третю добу противник намагається не застосовувати свою авіацію по Києву, Харкову, Суму, Миколаєву, або застосовує обмежено. Чому це трапляється? Це варто пояснити. Взагалі ворог зібрав навколо нас 500 своїх бойових літаків, але російська авіація не здатна проводити складні повітряні операції. Для цього потрібно багато-багато років навчання і багато-багато грошей, чого у них нема. Повітряні удари були одинокими літаками, по два літаки, максимум по 4-6 літаків. Так от 83 літаки наші Збройні Сили вже збили. Це означає, що вони і так застосовували 120-150 літаків з 500, половини їх вже нема, а ще не буде більше. Єдиний район, де зараз зосереджує свої авіаційні удари росіяни, це зона ООС і, на жаль, Маріуполь. Але ми застосовуємо заходи, які мають полегшити ситуацію і там, зокрема, з точки зору повітряного впливу. Слава ЗСУ! Я думаю, що ми можемо гордитися нашими силами оборони. Вони демонструють найкращі зразки військового мистецтва в світі. Всі види ради військ без виключення. І наші повітряні сили, сили ППО, яким давали кращі військові експерти світу, 3 години на існування, 20-ту добу збивають російські літальні апарати. Тільки протягом минулої доби збито декілька літаків, декілька вертольотів, крилаті ракети і так далі. Звісно, якщо нам допоможуть з новітньою зброєю і технікою, ворогові стане ще гірше. Але треба розуміти, що він буде зараз зміщати своє основне зусилля в напрямок ракетних ударів балістичними ракетами типу «Іскандер» або крилатими ракетами з російських літаків. Ми маємо бути до цього готові. Збройні сили на чеку. Ми вправно збиваємо достатню частину цих крилатих ракет. Ну, а решта є війна, і я думаю, що закликати на 20-ту добу до психологічної стійкості вже марно. Всі її вже мають. Гарного вам дня. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.